В ефірі новини на ЮА «Рівне», у студії Дана В'юн. Вітаю вас. У ці хвилини триває сесія Рівненської районної ради. Депутати вже обрали нового голову ради. Ним став Микола Сальчук, який був заступником. Хто стане заступником голови Рівненської районної ради, стане відомо по обіді. 88-річна жінка загинула у своєму будинку під час пожежі. Це сталося цієї ночі у сесії Вілія Острозького району. Тіло господини рятувальники виявили після того, як загасили пожежу. Про це повідомив речник обласної служби порятунку Дмитро Мельник. Причина займання та завдані нею збитки наразі встановлюють фахівці. А у Рівному зранку горіла офісна будівля на вулиці Гайдамацькій, 21, де раніше розташовувався Рівненський МРЕВ. Пожежа виникла близько 5-ї ранку. Вогонь спалахнув в офісному приміщенні на 2-му поверсі. Під час займання нікого з людей усередині не було. На місце прибули 4 спецавтомобілі та 18 пожежників. Наслідки бачив Роман Свереда. Там і без дозволу вийшли. Це будівля на вулиці Гайдамацькій, 21 у Рівному, де раніше розташовувався Рівненський МРЕВ. Пожежа спалахнула тут близько 5-ї години ранку. Вогонь охопив офісні приміщення на 2-му поверсі з тильного боку будівлі. По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що пожежа охоплено приміщення на 2-му поверсі. Наші співробітники подали одразу негайно вогнегасячі засоби. О 8:50 ранку пожежу вдалося повністю ліквідувати. На час пожежі людей не було, евакуація не проводилася. Жертва постраждала, як я вже казав, немає. Всередину будівлі нас не пустили працівники поліції, посилаючись на те, що місце пожежі ще не оглянули експерти. На місці ми поспілкувалися із працівниками офісу, розташованого поверхом вище. Місце документи, архтехніка. Ваш це той, що над, так? Над, да. Свідків самої пожежі на місці нам знайти не вдалося. Сторож, який викликав пожежників, вже здав зміну. А працівники прилеглих автомайстерень на роботу вийшли після того, як пожежу вдалося загасити. Причини пожежі встановлюють експерти. Вогнем було знищено господарське приладдя, мається на увазі, там старі меблі були в такому плані. Наразі, наскільки відомо, дана будівля зараз здається в оренду, там є офісні приміщення, є в такому плані. Ну, це встановлюється зараз, хто там власник. Роман Сверида, Микола Мельничук. Новини ЮА «Рівне». Причиною отруєння людей, які 8 вересня святкували весілля в готельно-розважальному комплексі «Айвенго», стала сальмонелла ентерітідіс. Про це ЮА «Рівне» повідомив завідувач підвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз. За його словами, фахівці встановили, що сальмонеллою були забруднені готові страви. Носієм також був один із офіціантів готельно-ресторанного комплексу. Хочу сказати, що взагалі обставини, які сприяли поширенню цього спалаху, було те, що, ну, по-перше, не дотримується дезрежим в цьому закладі. Тобто, ну, можна сказати, що там от ми робили змиви на бактерії групи кишкової палички, 40 змивів, із них 10, тобто кожен четвертий змив був позитивний. Тобто говорить про те, що там, ну, брудно. І так само було обставина, ще яка сприяла, це те, що до роботи в цьому закладі допускаються працівники, які не пройшли медичного огляду. Відібрано всі проби, зупинено діяльність даного закладу, керівника було притягнуто до адмінвідповідальності відповідно і підготовлено припис, який було дано підручено керівнику виконати всі вимоги. На сьогодні він ці всі вимоги практично виконав і спеціалісти виїжджали на місце, якби і на сьогодні заклад може функціонувати далі, дотримуючись, звичайно, вимог, які були викладені в приписі і так далі. Нагадаємо, після весілля, що пройшло 8 вересня у готельно-ресторанному комплексі «Айвенго», кількість тих, хто звернувся до різних медзакладів на Рівненщині, Волині та столиці, зі слів Віктора Мороза, становила 23 людини. У лікувальних закладах Волині досі перебуває 3 осіб. Ще один чоловік, який проходив лікування у Гощі, сьогодні готується до виписки. Тим часом, за словами гречниці відділу комунікації Нацполіції області Ольги Ангелової, за фактом масового отруєння у поліції триває досудове розслідування. Директор готельно-ресторанного комплексу Василь Солочук, посилаючись на зайнятість, із нашими журналістами відмовився спілкуватися.
У Рівненській області стартував призов на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Він триватиме не 2 місяці, як зазвичай, а 3. Як повідомив сьогодні на брифінгу представник військового комісаріату Андрій Купчак, з області планують відправити служити 600 юнаків. Вони служитимуть у залежності від освіти від 12 до 18 місяців. За ухилення від призову передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Так, на Рівненщині за ухилення від минулорічного призову порушено 26 кримінальних справ, а 3 юнаків за це вже засуджено. Зараз в військових комісаріатах області проводяться підготовчі заходи. А саме це виклик призовників на проходження медичного огляду і безпосередні відправки у війська, де планується у жовтні місяць. Під час цього призову планується відправити у війська з Рівненської області близько 600 юнаків. Це першу дію це Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна спеціальна служба і Державна прикордонна служба України. Всі юнаки, які будуть призиватися на строкову військову службу, будуть йти через навчальні центри. Проходять в основному наші призовники по Західній Україні, по регіонах і проходить Центральна Україна. Жоден призовник, вже як сказати зараз, на територію, яка чи Донецької і Луганської областей, він не направлявся. Сьогодні спливає термін подачі тендерних пропозицій на реконструкцію Рівненського стадіону «Авангард». Їх мають опублікувати о 17-й годині на сайті закупівель «Прозоро». Заявлена вартість реконструкції – понад 202 мільйони гривень. Нагадаємо, що у червні цього року виділили на роботи перші 20 мільйонів гривень з міського бюджету. Їх виділили ще взимку, але суд те рішення скасував. Депутатам довелося голосувати знову. Щодо проєкту реконструкції стадіону «Авангард», то його львівська фірма «Артпростір» презентувала у березні 2017-го. Втім, після цього ще понад рік проєкт доробляли та проводили його експертизу. Конкурс із визначення виконавця робіт оголосили місяць тому. У Вересневому частина місцевих жителів скаржаться на те, що усі смітники села звезли в одне місце. Від цього, кажуть, стоїть неприємний запах, адже місцеві жителі з усього села упродовж 3 тижнів звозять своє сміття саме сюди, на вулицю Центральну. Раніше ці 10 сміттєвих баків були розставлені на усіх вулицях села. На момент, коли наші журналісти прибули, сміття вже встигли вивезти. Так, як у нас було. По-перше, тут майданчик спортивний, діти ходять, сморід весь, в хату йде, мусор розкидається, ми виносимо свій мусор. Тут порозкидано, тому що із участків возять, і мішками, тачками, машинами, а ми мусимо після цього збирати, тому що нам весь сморід і вся бумага летить під будинок. Більше про смітники у Вересневому дивіться у наших вечірніх випусках. Тарифи на тепло та вивезення сміття обговорять сьогодні члени Рівненського міськвиконкому. Засідання розпочнеться о 14:30. Серед питань порядку денного – 10 питань. Зокрема, про розміщення вивісок на будинках міста. Цей документ регулюватиме єдині правила для усіх підприємців. Над його розробкою протягом кількох місяців працювала робоча група, до складу якої входили представники управління містобудування та архітектури, юристи, дизайнери, маркетологи. Крім того, говоритимуть про стан надання медичної допомоги дітям Рівного. Проведення всеукраїнського конкурсу на найкращу проєктну пропозицію облаштування скверу на розі вулиць Соборної та Петра Дорошенка. І наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінці UA Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який бачите на екрані. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!